Добрий вечір, традиційна програма «Запитай у мера». Ви даєте вопрос, запитання, а мер відповідає на всі. Запитань не так багато, 5, але є. Перше запитання, дуже багато було після трансляції нашого сюжету про візит міністра здравоохранення України. А де наш генеральний директор лікарні? Вітаю, друзі. Дуже проста відповідь. Насправді, генеральні директори лікарень теж хворіють, Ярослав Антонович, на лікарняному. Очікуємо, що він найближчим часом з'явиться. І будемо працювати далі, хоча є ймовірність, що у нас буде і новий директор. Да. Да. Це життя, це абсолютно нормальна історія. Сьогодні він на лікарняному. Це те, що треба знати, розуміти. З'явиться людина, будемо визначатись з подальшою її долею. І від неї залежить, або від нього, від самого Вольського, як ми будемо працювати далі. А сьогодні все дуже просто. Людина на лікарняному лікується, дай Бог здоров'я, вилікується, прийде на роботу і будемо далі. Срок великий, тобто давно нема вже його. Він брав відпустку, потім пішов на лікарняний. Є питання, ще раз кажу, є питання з колективом, є питання з організацією роботи. Не до самого Вольського. Не до самого Вольського. Є питання взаємовідносин. Їх треба вирішувати, тому що в такому стані колектив не має працювати. Але те, що сьогодні є в колективі, теж не все просто. Треба розуміти, візит. Міністра показав, що проблем у нас дуже багато. Не лише масштабність, не лише масштабність нашої лікарні, нашого медичного корпусу, а безпосередньо якість роботи. Можливо, славутичани це не відчувають так яскраво, але людина, яка зовні приїхала, всі ці недоліки дуже добре помітила. І мені було не дуже приємно бачити там, де ми не допрацьовуємо, але це означає, що нам є над чим працювати. Тому тут сказати, що винний Вольський чи інший головний лікар, чи той, хто зараз виконує обов'язки. Та ні, нам всім треба працювати над тим, щоб наша лікарня була якіснішою. Всім, я маю на увазі, весь колектив лікарні. Весь колектив сьогодні повинен бути об'єднаний навколо одного. Лікарня повинна стати кращою. Кращою, ніж є зараз, і з майбутнім для славутичан, щоб ми отримали якісні медичні послуги. Я розумію. На Україну наступається спека. Чи можна купатись на якорі? Це ж як це? Територія Славутича, так? Хтось ловить там даже рибу, погранці не заперечують, а поліція штрафує. Насправді це прикордонна територія і відвідування. 2 кілометри до границі з Білорусі. Заборонено. Чому така позиція прикордонників? Не знаю, що це були за прикордонники, чому вони дозволили. Вони саме там ловили, тому може тому вони кажуть, нема проблем. Для них, може, і нема проблем. В нас там базується дехто. Біля якоря недалеко, не будемо конфіскувати локацію, де знаходяться ці хлопці. Тому ні, на жаль, на якорі ні. Є водойми безпечніші, не так близько до кордону, ставки, які можуть використовуватись для того, щоб трошки прохолодніше себе почувати в спекоту. Да, для Славутича це є проблема водойма. Водойма, навіть якір, коли був доступний для відвідування, все-таки це декілька кілометрів, і треба доїхати. Не дуже гарна дорога по відомим причинам перевезення через цю дорогу. Достатньо важких грузів пісок перевозили. Тому Славутич потребує цієї водойми. Є ідея, як цю водойму штучно зробити в Славутичі невелику, але щоб принаймні діти нею користувались. Не буду розкривати всіх секретів. На жаль, війна багато що змінила, саме повномасштабне вторгнення. Да, тут треба виправлятись, бо ми не відчували цю війну так близько до себе, поки вона не підійшла до нас в притул і не зайшла в Славутич. Працюємо над тим, щоб водойма в Славутичі з'явила, щоб було комфортніше, в спекоту. Ми степ-бай-степ йдемо. Ми встановили одні водяні ворота, потім другі водяні ворота, щоб можна було прохолоджуватись. У нас з'явились питні фонтанчики або відновились питні фонтанчики. Кажуть, в Славутичі вони колись були, я просто не застав того часу. Тому і це питання будемо вирішувати, як зробити штучну водойму в Славутичі для спекотних днів, щоб хоча б малеча могла трошки себе почувати більш комфортніше. До осені зосталось менше, ніж півліта. Підсумки обстеження шкіл та дитсадків ви провели. Школи, дитсадки будуть працювати в осені? І яка форма навчання у школах? Ми знаємо, що є дуже чітка вимога для того, щоб школи запрацювали. Це безпека дітей. Це наявність укриттів
В нас вони є, в переважній більшості шкіл вони є в наявності. Єдине, що вони повинні відповідати критеріям мінімальним. З мінімальними критеріями все добре, але ми хочемо піти трошки далі. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб в цих укриттях були принаймні якісні санузли, я вже про це казав, кімнати, де можна було б зробити чай собі і якісний інтернет, щоб діти, які йдуть в укриття, могли користуватись інтернетом і вчителі в тому числі. І замінюємо освітлення на більш ефективне і з можливістю автономного живлення від генераторів, щоб навіть якщо в нас зникне електроенергія, в цих укриттях було комфортно і всі речі залишались. Тому готуємо школи до навчального року. Чи буде це офлайн режим, як ми того хочемо, а мені здається, що більшість хоче офлайн. Хоча є ті батьки, які хочуть і онлайн. Ми дамо таку можливість, якщо нам дозволять і буде рішення військової адміністрації, а приймати туди буде рішення врешті-решт військова адміністрація, буде відповідна комісія, обстеження, нам або зроблять зауваження, які ми маємо усунути, або скажуть, все окей, або скажуть, ні, це неможливо, бо ви, ну, наприклад, дуже близько до кордону. Да, і такі розмови є. Ми будемо мати цей дозвіл, але ті, хто захочуть залишити своїх дітей в онлайн-режимі, можливо, вони залишились за кордоном. Можливо, вони залишились в більш безпечній частині України і хочуть навчатись в онлайні. Ми відпрацьовуємо технічно таку можливість. Тобто уроки, які будуть проводитись в школі, будуть транслюватись в онлайн-режимі для тих класів, які будуть цього потребувати. Це для тих учнів, мабуть, да? Для учнів. Для учнів, да. Тобто ти можеш і прийти на урок, ти можеш і залишитись вдома, і подивитись в інтернеті. Це буде той самий онлайн-урок, до яких ми вже звикли. Тобто ми розглядаємо гібридний варіант, коли може бути і такий доступ до навчання. Будуть визначатись батьки врешті-решт, якщо ми отримуємо, ще раз повторюю, доступ до офлайну, то онлайн в нас також буде забезпечений. Звичайно, що якщо це сирена лунає, і ми йдемо в укриття, то перериваються всі уроки, і перериваються онлайн навчання, ми чекаємо відбій тривоги, сирену відповідну, і повертаємось до навчання. Тому уроки будуть довше в цей період відбуватись по часу, ніж в простий період до військового стану. Щодо дитячих садочків, та сама історія. Ми маємо укриття в дитячих садочках, приводимо їх до ладу, щоб вони були більш комфортніші. Все це вимагає чималого ресурсу, бо і матеріали будівельні ключові стали дорожчі по зрозумілим причинам. Логістика, перекрите небо, перекрите море. Ті, які мають імпортну складову, вони теж збільшились в ціні, бо курс валюти вищий. Тому все це коштує чимало грошей, знаходимо ці кошти і обладнуємо і дитячі садки, в тому числі там, де це можливо. У нас є два дитячі садки, які не мають укриттів. Один з них потенційно може отримати укриття, тому що там є технічне приміщення в підвалі. Треба його зробити поглиблення і облаштувати більш комфортно. Ще один садочок не має взагалі такої можливості, і ми розглядаємо варіант будівництва справжнього бомбосховища біля нього, але для цього треба чималі ресурси. Є сьогодні допомога різних міжнародних організацій, саботичани могли це побачити на прикладі той техніки, яку ми отримали завдяки нашим європейським партнерам. Так само ми шукаємо фінансування на влаштування справжнього бомбосховища, там, де в нас немає укриття, біля дитячого садочку окрему будівлю. Це не проект цього року, зрозуміло, хоча все може бути. Він дороговартісний. Якщо ми знайдемо цей ресурс, ми побудуємо вже перше справжнє бомбосховище, яке буде відповідати всім сучасним вимогам. Да. Ну, якщо вже будувати сьогодні, то його треба робити зразу відповідним, щоб це було не просто формальне виконання рішення, а щоб це було справді комфортно. Ви коснулись теми іноземні фірми нам поставляють обладнання. Юліт, програма і той трактор, який отримала ЖКЦ, це ми купили чи це нам передали? Ми отримали не лише трактор. Я дякую Юліду, справді Юліт дуже допоміг українським громадам, і Славутич одна із таких громад, які отримали допомогу технічну. Ми отримали міні-екскаватор. Важливо, отримали, тому що там було декілька коварних вопросів. Ми отримали його безкоштовно, ми навіть не маємо сплачувати податки, бо є і такі варіанти, коли
та чи інша організація отримує допомогу, вона має сплатити податки. Ні, в даному випадку це технічна допомога, і ми не платимо податки. Ми отримали не лише той міні-екскаватор, який ми бачили, Bobcat, до нього може бути багато навісного обладнання, і ми над тим думаємо, як його ще покращити функціонально. Ми отримали дуже класний ліхтар, і це ліхтар з мачтою близько 5 метрів, 4 потужних прожектора, абсолютно автономні, з генератором. Може працювати вночі. Вночі, якщо ліквідація аварій, ми можемо його використовувати, тому що він має ще генератор для живлення інструменту. Ми отримали від цієї ж програми «Юліт з Європою» комплект для біженців, це великий намет, і він може бути використаний у нас в зимовий період як місце для бігрівів, карімати, валізи і багато чого іншого. І отримали декілька достатньо потужних генераторів для автономного живлення наших систем. Тобто це був дуже такий вагомий подарунок для Славутича, і не лише для Славутича, для багатьох громад. І тут треба подякувати нашим європейським партнерам і відзначити їхню участь в допомозі Україні. От ми такі програми шукаємо, де могли б ми отримати допомогу вигідно. Це відношення до України європейців, воно справді таке. Вони змінили свої плани. Юліт з Європою працює в Україні давно. GIZ, німецька організація, яка допомагає громадам розвиватись. Сьогодні пріоритет саме в цьому. Треба допомагати громадам, які зазнали втрат і матеріальних ресурсів, і обладнання, і вони пішли на цей крок, вони повністю перекроїли свій проект і виділили кошти саме на це. І ми їм в черговий раз дякуємо, дякуємо за це. Що потрібно, щоб дитину відправити в дитячий садок для жінки, яка сама виховує дитину? Мені це запитання задала на вулиці бабуся чомусь. Немає проблем в Славутищі з дитсадками, записуєтесь, йдете до дитячого садочку, зрозуміло, до того, який сьогодні може функціонувати, бо в нього є укриття відповідне, просто обираєте дитячий садок і йдете. Так, в нас є певна черга. Там не всі дитсадки працювали, тому запитання. Не всі працювали, да, і ми зараз спробуємо реалізувати так, щоб запрацювали всі дитячі садки, якщо в цьому буде потреба. Ми маємо розуміти, що в цьому є потреба, тому що по-перше, капіталовкладення попередні немалі. По-друге, експлуатація дитячого садку також вимагає ресурсу. Ресурсу сьогодні не вистачає в Україні критично. Ми це відчуваємо по нерегулярності навіть виплат соціальних, які є в державі. Але разом з тим, якщо буде потреба і запит від славутичан, садочки будуть працювати. Дякую. А який відсоток оплати за комунальні послуги зараз, і що ви робите, щоб він виріс до осені? Ну, щоб була нормальна проплата, щоб працювали наші комунальні підприємства, особливо на сильнозимний період? Сьогодні менш взаємозалежні речі, але залежні. Рівень оплати близько 80%, те, що ми спостерігаємо останні місяці, він непоганий. Це в середньому. Зрозуміло, що за деякі послуги він трошки менший. Ну, у Чернігові 90, так. Треба розуміти, що Чернігів не отримував певний період комунальні платежі, і вони не нараховували чернігівчанам взагалі, і це справедливо. І навіть ті витрати, що понесли комунальні підприємства, їм компенсували. І знову ж таки, тут я не засіхаю на них, бо вони пережили дуже важкі часи. Дуже важкі часи. А у нас цих компенсацій від держави немає. І знову ж таки, це справедливо, тому що у нас все функціонувало в штатному режимі. Навіть коли не було електроенергії, ми отримували воду, ми отримували тепло. Тому це треба враховувати, що комфортність життя в Славутичі на той період була набагато вищою. Для того, щоб покращити сплату, треба, щоб у людей були кошти. Тому сьогодні немає такої суперактивної роботи з неплатниками, ті, хто мають борги по комунальним послугам. Так, комунальні підприємства виконують свої функції, вони подають судові позови на тих, хто багато заборгував, є публікації боржників. Але ми не такі активні, як раніше. Відверто про це скажу, тому що люди сьогодні втратили ресурси, втратив хтось роботу. Навіть ті доходи, які є сьогодні, ми бачимо, що інфляційні процеси йдуть в країні, логістика змінилась, ціни виросли. І вимагати від людей своєчасної сплати за комунальні послуги, ну, не зовсім коректно. Не зовсім коректно, хоча це варто робити. Ми всі розуміємо, що від нас залежить наступний опалювальний сезон. Треба віддати належне державі.
минулий опалювальний сезон ми провели, ну я вважаю, дуже гарно. Ну, дуже гарно. Ми закінчили його одним з останніх в країні, бо такі були погодні умови. Ми могли собі це дозволити, бо був газ. І навіть різницю в тарифах, а вона потужна. Нагадаю, що ми не змінювали тариф вже декілька років, незважаючи на те, що всі складові, практично всі складові цього тарифу на опалення змінилися, починаючи з заробітної плати, електроенергії, навіть енергоресурси, які по більш-менш лояльній ціні отримує КП УЖКГ, я маю на увазі природний газ, все одно він вищий, ніж закладений в тариф. Але ми тариф не змінювали, це означає, що є різниця в тарифі. Є різниця між собівартістю і тим, що сплатили люди. Планували, що ця різниця буде сплачуватись за рахунок міського бюджету, бо ми отримали більше від рахувань податку на доходи фізичних осіб до міських бюджетів на 4% по країні. Це близько 13 мільярдів було заплановано додаткових коштів місцевим бюджетам. Повномасштабне вторгнення 24 лютого все змінило. Економіка просіла, інвестори поїхали, підприємства зупинилися. І коштів в місцевих бюджетах не вистачає. Держава в особі Міністерства регіонального розвитку, Мінрегіон, Міністерства розвитку громад і територій, так воно правильно зараз називається, пішло на абсолютно справедливий крок. Різниця в тарифах буде погашена за рахунок державного бюджету. Для Славутича це більше 50 мільйонів гривень, які ми маємо отримати в частині сплати за спожитий природний газ в сезоні 21-22 опалювального року. Відповідно, отримавши ці кошти, ми практично без боргів вийдемо з опалювального сезону. Там залишаться невеликі суми, вони в мільйонах, але вони не в великих мільйонах, не в шалених мільйонах. І це буде означати, що ми готові до наступного опалювального сезону. Який він буде? Питання дуже важке. І воно не лежить лише в площині несплати за комунальні послуги славутичам. Хоча це близько 40 мільйонів на сьогоднішній день, це чималі гроші. Це чималі гроші, вони нам точно б не були зайві. Але чи є ці гроші у славутичан? Велике питання сьогодні. Велике питання, бо люди дуже багато втратили. Тому і наша робота сьогодні не така активна. Зазвичай, ви пам'ятаєте, я завжди на кожній нараді казав, шановні славутичани, сплатіть за комунальні послуги. Не відмовляюся від цих слів сьогодні, але розумію, що всім важко. І ми знаходимо механізми, завдяки яким намагаємось війти в опалювальний сезон, щоб він був якісним. Хоча він буде важким через великі проблеми з природним газом не лише в Україні, а в Європі. І чи буде це газопостачання регулярним, постійним і в необхідних обсягах? Велике питання, тому відпрацьовуємо і паралельні варіанти, варіанти альтернативного опалення. Я вже казав, ми провели теоретичний стрес-тест для того, щоб переконати, що ми можемо забезпечити житловий фонд, так і є, ми можемо утримати житловий фонд, але для цього треба, щоб наші партнери закупили сировину, закупили біомасу, деревину, для того, щоб опалювати місто цими котельнями. Питань чи багато попереду, викликів чи багато, вони, на жаль, точно не можуть вирішитись виключно за рахунок славутичан. Ми повинні працювати тут разом з державою і з нашими партнерами. І питання, яке от, ну, з'явилось зараз. Частина людей уїхала, і я не думаю, що вони писали якісь письма в МЖКХ, якісь другі фірми, що нас не буде, і, мабуть, не повернуться до осінньо-зимового сезону. Якісь міри здесь, ну, предусмотрені чи ні? Ну, вода, ну, якщо є кран, якщо є лічильник, нема питань. Якщо в тебе нема лічильника, і ти хочеш, щоб тобі не нараховували, бо тебе немає, ну, є інтернет врешті-решт. Тут ми маємо нести відповідальність солідарно. Я поїхав, я маю подумати про те, що мені нараховують за ті речі, які... Подзвонити сусіду. Це точно не може зробити сам водоканал. Конечно. Прийти і перевірити, є я вдома чи ні. Використовую я воду чи не використовую. Це моя відповідальність. Тому ми маємо бути відповідальними за своє житло. Ми маємо бути відповідальними за те, як ми... реалізуємо своє право власності в багатоквартирних будинках. І це, до речі, дуже, дуже важливе питання. Здавалося б, ну я забув сказати. Давайте перерахуємо. Та це ж мій рівень відповідальності. Я забув, не водоканал. А водоканал утримує кількість людей ту, яку й раніше, бо він не знає, що ти поїхав. А можливо, можна було б зменшити навантаження на людей і менше використовувати робочу силу, як варіант. Або знизити тиск в трубах, бо менше в нас використовують води. Хоча це вони моніторять, в них достатньо непогано
відрегульовано саме, саме навантаження на систему. Але ще раз повторюю, це наша відповідальність. Так само, як укладаємо договір з управляючою компанією і з нею маємо справу, це наша відповідальність. Ми її обрали. Це треба розуміти. Ніхто не допоможе. Ні мер, ні Кабмін, ні президент, ні поліція. Да. Бо це договірні взаємовідносини. Так що, якщо ви знаєте, що десь хтось поїхав, но не зробив це, подзвоніть, напомніте. І, ну, мабуть, все, хоча є таке зауваження чи запитання, що краще, якби мер міста відповідав у прямому ефірі, от я подзвонила, він відповідає. Ну, на цій неділі 5 запитань. 5 запитань, чекати 5 запитань і сидіти у студії, я думаю, це ні, хоча мер може якось скаже по-іншому. Ті запитання, що ви задаєте, я бачу за... ну, мабуть, 5 хвилин до запису відповіді. Тобто в мене вони не лежать на столі, щоб я їх там продивився, сказав, ці не задаємо, а ці задаємо. Все, що ви питаєте, я відповідаю практично в прямому ефірі, бо Олександр Олексійович мені їх задає, і я зразу відповідаю. В мене немає часу на підготовку, бо і готуватись немає. Це наше життя, ми з вами спілкуємось з тих болючих питань, які навколо нас. Які нас турбують? Нас турбують, як наші діти підуть до школи, чи готові школи дати їм безпеку, чи можна їздити купатися, чи не можна, але тут відповідь очевидна. До речі, будь ласка, будьте чемними, слухайте і виконуйте ті інструкції, які є. Не ходіть в ліс. Ми знаємо прикрий випадок, який відбувся на минулому тижні в Славутичі з нашими підлітками. Не всі знають, що в Славутичі, але це було у Славутичі. Ну, під Славутичі. Під Славутичі. Але це ця клята війна зробилася. Не було б її, не було б цього випадку. Так, підлітки знайшли невідомий предмет, вибуховий предмет і, на жаль, підірвались. Без летальних наслідків, але важкі наслідки. Молоді хлопці, розумні хлопці, ліцеїсти, дуже шкода, дуже прикро, що так відбувається. Тому, будь ласка, пояснюйте своїм дітям, не можна ходити в ліс, бо там небезпечно. Там сюрпризів орки нам залишили ще на багато-багато років. Буквально 2 дні назад в лісгоспі під Житомиром підірвались хлопці на автомобілі, на розтяжку потрапили, декілька людей загинуло, багато травмованих, бо їхало багато в цій машині людей, фахівців, лісовиків. Ще яскравий приклад. Хоча де та війна і де Житомирське лісгосподарство сьогодні? Але і там це є, і біля Славутича так само, і на Чернігівщині. Будьте пильні. Давайте потерпимо, давайте переживемо це все, розмінуємо, перевіримо наші ліси, тоді будемо ними користуватися. Сьогодні, стримайте ваших дітей. Це дуже важко. Підлітка стримати дуже важко, бо сьогодні ти з ним поговорив, а завтра друзі скажуть, пішли. Там жаль, цікаво. Що ми сидимо? Там такі цікаві речі, там кажуть взагалі такі окопи, зараз ми все перевіримо. Не треба цього робити. Це дуже небезпечно для нашого життя, для життя наших дітей. Звертайте на це увагу, проводьте ці бесіди. Це дуже важливо. Дуже важливо. Про це закликаю. Тому що прикро вижити в період окупації, коли нас оточили, коли у нас були бойові дії, і втратити своє життя або здоров'я потім. Через просто власну недбалість. Будьте уважні і все буде добре. Дякую, Юрій Кирилович. Всі ваші відповіді я почув. Надіюсь, що телеглядачі теж почули. І ще раз переконливо прошу вас розміщувати питання до мера, до інших служб у коментах під сюжетами у нашому Фейсбуці. Дякую славутичанам. Чекаю на ваші запитання. Будьте активні, задоволенням на всі відповіді. Мер знає більше, чим ви думаєте.